Студенти Мукачівського кооперативного коледжу цього року вирішили незвичайно відсвяткувати День студента. На честь свята спільно з акторами Мукачівського театру підготували виставу, в якій безпосередньо мали змогу проявити свої таланти і зіграти із справжніми майстрами цієї справи на одній сцені. Виставу приурочили одразу до трьох свят. Сьогодні відбулося поєднання трьох свят, тріада свят. Перше свято – це День студента, друге свято – це 160-річчя Франка, і третє свято – це 150-річчя Закарпатського споживчого товариства. Саме тому ми вирішили поєднати ці всі свята. Біографія Івана Франка у виставі «Хвилини, в котрих я любив» здивувала всіх. Тут розповіли про всіх жінок, які супроводжували поета протягом життя. Про кохання, невдачі, щастя, відчай та творчість герої розповідали юні актори. Кажуть, грати сподобалось і допомога від працівників театру була величезною. Готувалися до дебюту майже місяць. Коли люди закохуються, і це є найбільша благодать. Готувалися ми приблизно місяць. Чесно кажучи, нам було трохи важко, тому що ми не є професійними акторами. Допомагали нам актори театру. Вистава була неважкою, але дуже багато студентів вперше спробували себе в таких ролях. Тому важко було. Відмінним цього дня для тих, хто навчається у кооперативному коледжі, було те, що на честь свята тут був День самоврядування. Повністю функції викладачів та адміністрації коледжу на один день взяли на себе студенти, з чим вони чудово впорались. На початку дня ми були адміністрацією коледжу, у нас був День самоврядування в коледжі, потім ми виступили тут на Франка і далі йдемо святкувати День студента. Подібні заходи єднають студентів та допомагають їм всебічно розвиватись. Тож сподіваємось, проявляти свою творчість вони матимуть змогу і надалі.